Я выслухав сьогоднішні доповіді і вважаю роботу виконавчого органу Київради незадоволеною. Це не моє бачення, це бачення киян, які кожен день дають оцінку стану господарства, в якому знаходиться Київ. Виходячи з цього, ми розуміємо, які завдання стоять перед нами і які навантаження. І я хочу звернутися до кожного, рекомендую багатьом, хто відчуває неспроможність, щоб вони зразу написали заяви і пішли. Тому що буде тяжко. Ми розуміємо, яке навантаження. В іншому разі є можливість ходити на допити в прокуратуру. Корупція, про яку хто вже не тільки не говорив, безвідповідальність – це основні риси на сьогоднішній день чиновницької вертикалі. Особливо в Києві. Медична галузь, аптеки. Два набори, абсолютно ідентичні, були куплені вчора на одній вулиці. Ті ж самі медикаменти, один в один. Одна із них комерційна, інша, яка належить Києву. Різниця в комерційній на 15% ціни менше, ніж у ті аптеки, яка належить громаді. Чому навантаження на ці аптеки, які належать громаді, менше? Вони не платять оренду. Більш того, хочу звернути вашу увагу, в комерційній аптекі є така пропозиція для пенсіонерів 5% знижка. Надається за умови спосіб його надання пенсійного посвідчення. Хтось мені може пояснити, які речі? Дві аптеки стоять, одна поряд з одною. Це вулиця Урицького, 27, інша – вулиця Урицького, 25. Таких прикладів у нас не сотні. Сотні тисяч. Я доручаю провести розслідування в цьому і чому в комунальних аптеках комунального підприємства «Фармація» один і ті ж набор медикаментів коштує на 15-20% дорожче, ніж в комерційних аптеках. Наступна проблема – це тарифи. Ми на цю тему говорили сьогодні багато і не маємо права допустити, щоб під прикриттям слів про кризу громадяни платили за неіснуючі послуги. Тому прошу департамент ЖКХ спільно з департаментом соціальної політики подати детальне обґрунтування всіх складових тарифів, щоб ціна на кожну послугу для кожного киянина була прозора і зрозуміла. Це дуже важливо. Кияни повинні знати, за що вони платять. Тим більше, що нас очікує підняття тарифів. На минулому тижні Національна комісія з регулювання ринків жилищно-комунальних послуг підняла тарифи в 11 містах, а на цьому тижні це станеться також і для Києва, і для інших міст України без виключення.
Я хочу повідомити киян, що це підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня не є вимогою нашою, а є вимогою МВФ. Без цього уряд не зміг би отримати кредит для стабілізації економічної ситуації в країні. Але я хочу запевнити, що ми не залишимо соціально незахищених людей і киян один на один з цією проблемою. Це завдання для нас. Я прошу департамент ЖКХ спільно з департаментом соціальної політики розібрати дієвий механізм захисту соціально незахищених груп населення. Будь ласка. Прошу роз'яснити цей механізм киянам та забезпечити ефективну роботу з нарахуванням субсидій та компенсацій за послуги, жилищно-комунальні послуги в нових складних умовах. Прошу також департамент ЖКХ до кінця тижня надати звіт про виконану роботу з профілактики та ремонту інженерних мереж, про стан підготовки та до опалювального сезону. Дуже важливо. Ми про це казали, ми повинні знати, як кажуть, готові сані з літа. Нам потрібно знати кількість техніки, якість і може вона працювати чи ні, щоб потім, коли буде сніг, ми знов не бігали і не шукали, чому ми не можемо зробити пересування киян по Києву можливим. Колеги, я також хочу звернутися до кожного. Якщо такий підхід, може бути, хтось каже, що жорсткий, кого-то не влаштовує, якщо новий темп і якось робіт складають для вас велике навантаження, і ви відчуваєте неспроможність, краще написати про заяву про звільнення сьогодні. Бо питати буду з кожного.